13 грудня українці святкували Андрія Первозваного. В народі це свято молоді, тож вшановували традиції святкування в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. На факультеті професійної та технологічної освіти відбулися Андріївські вечорниці. Всі факультети нашого університету святкують це свято. Зокрема, в нас на факультеті це вже є традиційне свято. Хотілося побажати молоді кохання, і хай їм доля посміхає в майбутньому, і хай їм Бог дає здоров'я. Студенти старанно готувалися до свята, аби передати весь колорит українських звичаїв та обрядів. Ми дуже довго готувалися, старалися, проводили багато репетицій, співали, танцювали. І ось нарешті дочекалися цього дня. Тому гадаємо, що у нас все пройде ось так. Андріївські вечорниці у нас проходять щороку, традиційно, тому ми готуємося до цього дуже добре. І сподіваюся, що в нас ми виступимо на відмінно. Українські традиції, Андріївські вечорниці, якби для мене дуже гарні, адже люди всі у вишиванках, вони підтримують їх. Ця традиція, якби з давніх-давен уже в Україні. Студенти та гості були задоволені і ситі, адже присутніх пригощали традиційною стравою на Андрія – варениками. А дівчата вдалися до ворожіння на долю, адже це особливий ритуал вечорниць і невід'ємна частина свята. У хлопців свій звичай – калиту кусати. Хтось і вкусив, а когось пан Калитинський просто розмалював сажею. Воно вкусить. Та ти б нижче опустив. Насміявся? Та не дюрить. Не так, не вкусить.